Питна вода та засоби гігієни – те, чого сьогодні найбільше потребують наші захисники, кажуть волонтери. Аби зібрати найнеобхідніше, не зволікаючи, за допомогою звернулися до журналістів. До нашої телерадіокомпанії звернулася волонтерська організація, яка безпосередньо тільки приїхала з сходу. Вони звернулися і спитали про те, що немає для військових дуже потрібна вода. Питна вода, серветки. І працівники нашої телерадіокомпанії провели таку акцію, зібрали кошти на потреби для військових. Ініціативу телевізійників одразу підхопили соцпрацівники, громадські активісти, волонтери та навіть сироти і школярі. Пані Тетяна із подругами, до прикладу, цілу ніч стояла над плитою. І все для того, аби бійці на передовій посмакували домашніми наїдками. Найперше – це вареники із шкварками, вже відварені, готові. Вареники з капустою, з картоплею, з чим тільки завгодно. Відбивні, котлети, домашня ковбаса і домашнього печива дуже багато. Навіть такі смачні і гарні пироги, і паштети. Ну, просто взагалі таке велике меню. Окрім домашніх смаколиків, в ось цих пакунках і вода, і валянки, калоші, засоби гігієни, теплі речі – не все, чим багаті, але чим раді поділитися із нашими захисниками небайдужі краяни. Наймолодші волонтери, учні початкових класів 8-ї Хмельницької школи, задля благородної мети щоденно жертвували власними кишеньковими грішми. Мої особисті діти зразу сказали, а мені мама дала на булочку, мені мама дала на обід, а в мене є що їсти, і давайте ми купимо цукерки. Ми зібрали з класом, купили цукерки. До благодійного флешмобу наймолодших одразу доєдналась вся школа. Вчителі, батьки та учні. Кожен ділився, чим міг. Серед зібраного – консервація, теплі речі і слова. Їх малеча увіковічнила на державному прапорі. Кожна дитина хотіла цей прапор руками торкнутися, передати своє тепло. Навіть хлопчик був, який притулив до душі, до серця і до прапора. Каже, хай мій палкий привіт летить нашим воїнам підтримку. Підтримати дух наших захисників зголосилися й учні другої гімназії, що у Хмельницькому. Від них на передову поїдуть листи, малюнки та обереги, зроблені малечею власноруч. Таких дарунків, кажуть волонтери, бійці чекають найбільше. Відразу питають, малюнки є, є обереги, це в них як оберіг, які вони носять біля серця. В такі моменти зачіпляють за серце, і ми не можемо просто на це дивитися, тому що хлопці завжди про це питають, завжди цього просять. А діти просять єдиного – миру. Директор дитячого фонду «Щедрик Ведрик», котрий також долучився до благодійної акції, каже, малеча щоденно на колінах перед Богом. Зараз моляться дуже багато дітей. Вони моляться за мир на Україні, вони моляться, щоб не було війни і щоб ніхто не страждав. Це чиста дитяча любов. І дитяча любов дітей-сиріт, і дітей-інвалідів Хмельниччини. Волонтери впевнені, доки віра та дух українства у серці кожного, наш народ не здолати. Дякують усім, хто не стоїть осторонь і залишається надійним тилом для тих, хто під кулями ціною власного життя творить нову Україну. Оксана Чушкіна, Юрій Чорний для інформаційного випуску.